Податківці і бізнесмени – партнери. Цей принцип ще на початку року обидві сторони закріпили підписанням меморандуму. З того часу якість роботи держслужби помітно пішла вгору, стверджує голова обласного відомства Ірина Зленко. Не в останню чергу завдяки створенню центрів обслуговування платників на засадах прозорих офісів. Всі платежі, які сплачені підприємствами до бюджету міста Вінниці на сьогодні, практично Вінниччина сплачена до бюджетів 2 мільярди 826,5 мільйонів гривень. Це дуже значна цифра і майже на 212 мільйонів більше, ніж в минулому році за цей же період. На сьогоднішній день місцеві бюджети отримали 597 мільйонів гривень, майже на 90 мільйонів гривень більше, ніж за цей же період минулого року. Така статистика додає натхнення і представникам місцевої влади. Сьогодні у Вінниці вони зосередили свою увагу на підвищенні економічного потенціалу діючих і нових підприємств, створенню робочих місць. Наміри закріпили в стратегії розвитку міста до 2020 року. Якщо ми не побудуємо на протязі найближчих 5-8-10 років нову економічну основу міста Вінниці, то наші діти, як би тут комфортно не було жити, якщо вони будуть закінчувати вищі навчальні заклади і тут не будуть знаходити роботи, вони просто будуть звідси виїжджати. З огляду на це ми зараз відпрацюємо великий такий масив роботи конкретної по залученню міста Вінниці інвестицій. Про налагодження двостороннього зв'язку податкової служби і бізнесменів говорять і представники Асоціації платників податків та Регіональної ради підприємців Вінниччини. Надії на його ефективність бізнесменам додає один з пунктів меморандуму, що передбачає їхній вплив на зміни в податковому кодексі. То, що громадська організація вперше в Україні представлена в колегії налогової служби при Вінницькій області, в колегії налогової служби України, это свидетельство о том, что все-таки налоговая служба идет, раскрывает свои двери, идет навстречу предпринимателям. У нас єдина сьогодні ціль – це співпраця в правовому полі. Тому що співпраця поза рамками правового поля, я думаю, що всі ми вже розуміємо, що це шлях в нікуди і це утопія. Зміни у взаєминах з податковою відзначають і самі вінницькі підприємці. Ірина Кришталь в торгівлі 2 роки. Сьогодні, каже жінка, з державною структурою стикається вдвічі рідше, аніж на початку своєї бізнесової кар'єри. Зроблено для нас, як для приватних підприємців, такі гарні сервіси, як подання звітності через інтернет, зроблені місця для консультацій в податковій інспекції, які можна звернутися і отримати консультацію в будь-який день. Приймали навіть після 6-ї, роз'яснювали після 6-ї, залишалися і дуже було приємно, що це якби в нас, в Україні, можливо, щоб державний службовець, він не там 6 годин і все, він пішов, але все-таки роз'яснив. Для більш комфортного обслуговування підприємців сервісні центри податкової відкриватимуть і в найвіддаленіших районах області. В Чечільнику такий запрацює вже до завершення року, а в першому кварталі наступного – при кожному відділенні інспекції на Вінниччині. Це, сподіваються, в держслужбі допоможе області потрапити в десятку найсумлінніших платників податків в Україні.